такі от загальні схеми я би вам рекомендував створювати, тому що вони підкреслюють те, наскільки ви орієнтуєтесь, власне кажучи, в складових, внутрішніх складових, скільки органів складається і таке інше. Ви пам'ятаєте, 1, 2, 3, так? 1, 2, 3 – опорно-руховий апарат, 1 – скелет, 2 – це 2 види з'єднань, перервні, неперервні, і 3 – 3 види м'язів – скелетні, гладенькі і серцевий м'яз, так? Якщо говорити про травну систему, система Digestorum або Elementarium, аліментарний шлях введення ліків, це введення перорально. 4 на 4 – це четверта складова із 12 складових тіла людини, як я вже не раз повторював. І підкреслюю, що травна система, в свою чергу, складається з стома. Це що? Це рот, ротова порожнина і все, що в ній знаходиться в cavitas oris, це її похідні. Язик, зуби, глотка, глотка, стравохід і так далі, це вже далі травна трубка. Фарінгс, глотка, езофагус, стравохід, шлунок має відповідно 4 складових, це перша четвірка, як ви зрозуміли, з цих 4. 12-пала кишка, як складова тонкої кишки, має також 4 частини, це друга четвірка в травній системі. Обудова кишка в складовій товстої кишки має точно так же 4 частини, це третя складова. І четверта складова, правило 4 на 4, це 4 органа в травній системі, має 4 відділи. Крім того, звичайно, якщо помножити 4 на 4, оцих 16 органів ви повинні назвати і описати в травній системі. Тобто, якщо подивитися на інші системи в внутрішньому апараті, найбільше складових саме в травній системі, як ви бачите, і одна із складових, крім того, це перитоніум. Перитоніум – це серозна оболонка, яка вкриває органи, це очеревина, яка вкриває органи в черевній порожнині. Вона має два листка, пристінковий та внутрішній. Точно така ж сама серозна оболонка є в дихальній системі. Це плевра, це вже ділянка грудної клітки. Ось, і ви точно так само повинні запам'ятати, що є там пристінковий та внутрішній листок. Крім того, в дихальній, в грудній клітці є ще третя, така сама, можна було б жовтим так підкреслити, але вона не відноситься ні до дихальної, ні до травної, ні до сечової, ні до статевої систем, відноситься до органів середостіння, медіастіном. В органах середостіння є, в середньому середостінні розташовано серце, воно вкрите в свою чергу перикардом. Перикард – це осердя, і це третя серозна оболонка, яка є в тілі людини і має два листки – пристінкової та внутрішньої. В свою чергу, якщо говорити про чоловічу статеву систему, тут обов'язково треба акцентувати увагу, що статеві залози – це гонади взагалі, так? Вони з'являються спочатку в ембріональному періоді, розташовані вище, ніж нирки. Потім вони спускаються в ділянку калитки, і вони дублюють листки очеревини. І таким чином в статевій чоловічій системі також є, ну, власне кажучи, частина пристінкової плеври, тобто пристінкової, перепрошую, очеревини, перитоніум. Це також важливий момент. Якщо дихальна система, це 5 важливих таких складових: носова порожнина із носом, глотка і гортань, трахея, бронхи, легені. В легенях ви пам'ятаєте, ну, якщо ще навіть і не вчили, то запам'ятайте, що є 2 і 3 справа та зліва, відповідно, частки, льобус. Дуже важливий принцип ось такий побудови частковий, сегментовий паренхематозних органів. От, якщо в легенях 5 часток, це по 2 і 3 відповідно справа та зліва, то вже в нирці буде 5 сегментів. От, 5 сегментів справа та зліва. В свою чергу
Якщо говорити про сегментну будову легенія, то там вже буде 10 сегментів. Ну і коли ви будете вивчати печінку Хепар, запам'ятайте, що там 8 сегментів. Тут можна акцент поставити. От оця 4 на 4 працює таким чином, що 8 сегментів в печінці, відповідно, 4. Тут можна між двома четвірками ставити, відповідно, помножити, плюс і навіть дорівнює, от, дивлячись, як це інтерпретувати. В свою чергу, сечова система. Дві нирки, два сечоводи, сечовід уретер виводить сечу з нирки до сечового міхура, непарний орган – сечовий міхур, і уретра фемініна маскуліна, чоловіча або жіноча. Жіночий або чоловічий сечівник. Сечівник виводить сечу з сечового міхура назовні. От уретрит, запалення, наприклад, сечового сечівника. От, тобто тут гра таких слів уретер, уретра, так? Ну, повинні ви якось асоціювати, як це відмежовувати один від одного. Здавалось би, лише 6 органів в сечовій системі, але досить таки складна будова, особливо нирки. От, і піраміди, і сечововідні шляхи, ниркові чашечки, ниркові миски. Ви це також можете частково повторити, ну або в майбутньому додатково вивчити. Ну і статеві системи. Сьогодні більше акцент на статеві системи. От цифра 7, це як 7 складова 12 систем, так би мовити. Значить, жіноча фемінінум, знаєте, ось такий знак, який диференціює, наприклад, навіть в термінології використовується, там, де суто в жіночій статевій системі є певні складові, з'являється ось такий кружок і з хрестиком вниз. Стрілочка вверх, відповідно, це говорять про чоловічу статеву систему. Ну, перше, що варто підкреслити, от піринеум – це промежина. Досить таки часто при розгляді, наприклад, саме статевої системи говорять про те, що є складова, так би мовити, мембрана, так? Тобто, коли ви розглядали, наприклад, органи, тобто м'язи, значить, м'язи поясу нижньої кінцівки, ви би мали частково згадувати також про межину, тому що ці м'язи утворюють діафрагму таза. Ця діафрагма таза, вона дуже важлива в форматі тому, як саме проходять там і утворюється тригоном урогеніталі, тригоном аналі. От, але частково також, коли будете розглядати травму систему, будете про це говорити. Значить, чому сімірка? Ну, ось дві складових жіночі органи статеві зовнішні. Це вульва і клітор в термінології характеризуються як жіночі статеві органи зовнішні. Ну, а внутрішні – це піхва, вагіна, кольпос грецькою мовою, будемо сьогодні згадувати, гляндуля вестибуляріс, відповідно, пресінкові залози, утерус, метра, гістера, це три назви матки, туба утеріна, сальпінгс, труба фалопія, так? Це також декілька назв. Якраз в статевих системах декілька, по дві, по три назви, мається на увазі латинською, грецькою, органів, і зафором також, ну і оваріум. Тобто, якщо рахувати навіть тут, то є парні органи, туба утеріна, оваріум. І так можна порахувати, що це сім складових, але ну, умовно ось такий поділ, навіть якщо ви так запам'ятаєте, що 5 складових внутрішніх і 2 зовнішніх, дуже часто говорять, що тільки вульва, до речі, жіночий зовнішній статевий орган, це жіноча сороматна ділянка, відповідно,
В свою чергу, система геніталі маскуліну також два зовнішніх органи. Тобто найкращий варіант запам'ятати, що є співпадіння два зовнішніх чоловічих і два зовнішніх жіночих, відповідно. В свою чергу, жіночі, тобто чоловічі статеві органи зовнішні – це статевий член і калитка скротум. Запам'ятайте, тобто тестіс внутрішній, епідідіміс над яєчко, тестіс яєчко, епідідіміс над яєчко, але відповідно грецькою мовою, якщо говорити про в свою чергу тестіс, то грецькою мовою буде дідіміс або орхіс, три назви. Орхіс – запалення, наприклад, оболонки яєчка. Ви також повинні про це запам'ятати вже навіть сьогодні. Ductus deferens – сім'євиносна протока, простата, vesiculi seminalis, glandula bulbourethralis. Ми тут їх об'єднали в таку загальну четвірку, тому що це залози, які виробляють повноцінний секрет для розрідження сперми. Сперматозоїд виробляється в яєчку. Ну і відповідно рідина з передміхорової залози, сім'яних міхорців і цибулина сечівникової залози утворюють повноцінну сперму. От, і через ductus ejaculatorius вона виходить в відповідно в свою чергу в уретра маскуліном і далі під час еякуляції виводиться назовні.